Пам'ятаю, пам'ятаю, мене звати Денис Заченко, і є дуже мало компаній, на котрі я так апетитно поглядав ще до війни, із якими так і не встиг попрацювати. FiveFine – одна з них. Від десятків людей я чув рекомендації на мікрофони, і от лише зараз вимутрився отримати один. Та ще й ледве не флагманський. Який саме? FiveFine K658. Що цікаво, ця модель в Україні не була присутня навіть у офіційного магазина-дистриб'ютора на момент першого тестування мікрофону. На момент зйомки цього відео з'явилась. І так, за ціною близько 6 тисяч гривень або десь 120 баксів. Комплектація у нього відповідно преміальна. Причому цікаво, вона преміальна навіть на рівні от студійних мікрофонів. Бо були у мене приклади, коли студійні ж мікрофони були б майже без нічого з коробки. Тут і кабель USB-C в USB-A, і підставка тренога високої якості, і спеціальна гайка кріплення, плюс інструкція, дуже якісний тримач павук, і адаптер з 3/8 в 5/8 дюйма. Сам мікрофон виконаний максимально якісно. Він майже повністю матовий, чорний і металевий. Зверху на різьбі розташовано вітрозахист, котрий прикриває середньої якості поп-фільтр, котрий теж на різьбі, хоч і скрутити його буде важче, бо, як я розумію, він на гвинтах тримається. І вже під ним знаходиться сама капсула. Збоку гігантська ручка керування гучністю із символом мікрофона. На протилежній частині корпусу кнопка керування підсвіткою. Знизу маємо і Type-C, і міні-джек. Останній, втім, розрахований не для прийому звуку, а для віддачі. Через нього можна моніторити звук, що віддається мікрофоном. Так, ззовні FiveFine K658 виглядає солідно, але не прямо уж також преміально. Втім, диявол у деталях. Наприклад, кнопки усюди поголовно сенсорні. Тут немає жодного перемикача фізичного. Усе на сенсорах. Підсвітка дуже якісна, однорідна і не занадто яскрава. На жаль, відключити її можна тільки знизу. На коліщатку гучності не вийде. Однак, її тут рятує те, що вона не дуже яскрава і якісно однорідна, знову ж таки. Також преміальність по-своєму, але відчувається, навіть під час кріплення у підставку павука. Схема цього діла проприєтарна, але оскільки усі компоненти, що приймають у цьому участь, металеві, то зламати їх буде дуже проблематично. Ну, за виключенням, мабуть, самого павука, котрий пластиковий. Але, скажімо, замість текстильних резинок тут чиста гума. Чого я не чекав і, чесно, не знаю, краще це чи гірше. Але якість тут, віброзахист тут. О, по характеристикам. Мікрофон динамічний кардіоїдний з частотною характеристикою від 70 до 15 тисяч Гц, чутливістю мінус 50 дБ плюс-мінус 3, співвідношенням сигналу до шуму 1 кГц на мінус 90 дБ акустичних і максимальним рівнем звукового тиску 110 дБ. Тепер щодо експлуатації. Встановлювати FiveFine K658 рекомендують не як звичайно, тобто голова паралельно, довгій частині, не так, а навпаки, щоб мікрофон був перпендикулярно і дивився у рота. Ви самі бачили, як розташована капсула, ви самі розумієте. Скажу, що на практиці прямий кут неважливий. Мікрофон можна встановити і під іншим, і на певній відстані до рота. Якщо буде занадто близько, то поп-фільтр не буде вивозити. Він тут не настільки крутий. Якщо буде занадто далеко, не буде гарно чутно. Моя особиста рекомендація – встановіть мікрофон на одну довжину, власне, самого мікрофона до рота. Я зазвичай ставлю трошки ближче, але при цьому теж отримую абсолютно задовільний результат. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Заченко, і це тестування мікрофону FiveFine K658 у випадку, якщо він знаходиться під рівнем моєї голови, під рівнем мого рота. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Заченко, і це тестування мікрофону FiveFine K658 у випадку, якщо він знаходиться не під рівнем мого рота, а на одному з ним рівні, але під кутом 45 градусів трішечки вбік. Також виробник і навіть інші оглядачі рекомендують встановлювати мікрофон під рівнем рота. З цим я, мабуть, не погоджуюсь, бо якщо встановити його так, то звук мені подобається особисто менше. Плюс, оскільки мікрофон знаходиться далі від клавіатури і, у моєму випадку, працюючого ноутбука, то шум вентиляторів та натиснень на клавіші
теж буде менш гучним. Підключається мікрофон швидко і просто, розпізнається за секунду навіть на відносно старому залізі. Відносно, бо моєму робочому Asus ROG Strix S15 декілька рочків та є. Тим не менше, працює все одразу і без нарікань. В цілому, по якості звуку скажу наступне. Якщо ви будете користуватись Fifine K658 для відеодзвінків, скажімо, по роботі, то не дивуйтесь, що люди будуть питатись вас, чи не ведете ви підкасти, бо так, звук дуже якісний, дуже чистий, дуже басовитий, але при цьому майже шовковистий. При цьому керування пристроєм залишає змішані емоції. З одного боку, коліщатко зроблене абсолютно ідеально. Воно достатньо туге, щоб не змінювати гучність випадковими доторками, і достатньо при цьому слухняне, щоб не вимагати сили Василя Вірастюка для керування. А це важливо для процесу звикання до аксесуару. Що ще важливо до звикання? Тактильні відчуття від кнопок, щоб ви по натисненню знали, коли перемикаєте ту чи іншу функцію. Чого у сенсорного керування, зрозуміло, немає. Сказав би я, доки не зрозумів, навіщо сенсор тут взагалі треба. А для того, щоб натискати на усі кнопки було безшумно. Тактильність перемикачів завжди дає звук. Сенсор абсолютно безшумний. Тому так, це більш корисно для стрімерів та підкастерів. Ну і плюс, не забувайте, що натиснути на сенсор можна найменшим дотиком. Якщо б це була кнопка, мікрофон було б, скоріш за все, потрібно охоплювати рукою і лише тоді натискати. І так, це все абстрактні деталі експлуатації, але вони теж мають значення і до них доведеться звикати. До речі, пантографа, як ви зрозуміли, у комплекті немає. Поп-фільтр вбудований, але я все ж таки рекомендую мати окремий, бо вбудований не те, що вивозить. У всякому випадку, якщо ви тримаєте мікрофон досить близько до рота, щоб вас чутно було краще. Якщо ви знаходите його на відстані, про яку я казав, то, в принципі, він вивозить. Підсумки по мікрофону наступні. За 6 тисяч гривень... Я не знаю, що у Fifine K658 можна покращити. Ідеальна збірка, вичерпна комплектація, дуже приємна якість звуку, RGB-підсвітка, сенсорне і безшумне керування. Завдяки всьому цьому мікрофон підійде і для стрімерів, і для підкастерів, навіть для студійної роботи, якщо буде треба. Придратись тут можна, мабуть, лише до ціни, але що ви хотіли від флагманської то моделі? Тому тим, кому буде корисно, я Fifine K658 рекомендую без проблем. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях ви не забудьте написати, от якби вам подарували такий ось мікрофон, що б ви з ним робили в першу чергу? Чи ви почали стрімити? Чи ви почали вести підкасти? Чи ви просто використовували його у якості просто мікрофону для скайпу? Чи такого іншого, просто для роботи, яка у вас поточна? Пишіть, не соромтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та будьте здорові.